ранку. Дивіться, сьогодні 12 березня. У Черкасах сніг. Та... Зимою не було. Тепер навесні сніг пішов. Дев'ятого березня був день народження нашого кобзаря. Не дали. Так, давайте. А скільки це гарбуз? 25. Так, і що я вам довжна? 10, значить 40 і 2. 8 гривень. Так, даю вам на 40. Так. Крупчик, тут нема ні у кого. А, ось гарбуз. А по чому ці кусочки? Тарілка? Ось це є. 25. А? Вони небольші яйця. Так? Да? Да, ну, для них 25. Да? Солодкий гарбуз добрий. М? 56, 57. А он 48 есть. Вышло было пасмурно, а сейчас солнечко уже. До самого этого. Да? Ой, какое дупло там, глянь. Еще его опилили, оно еще живое. Це каштан, да. Так, а ну, хто зняв? І к бабці не ходи, да? Так, оце гімназія старинна. Женська гімназія, да? А, і цими. А що це за свистульки? А, свистульки, да? Тут воды надо наливать. А, а вот это ж без воды? Це без води. Ну, свитальські гісло. А це воду сюди надо наливати, да? А вот ці не надо? Ні, це ж дерев'яно. А скільки стоїть? Свистулька 30 гривень. 30 гривень. Промотаний хорошо, орлендою. 100 гривень, да. А он тарахтелка. Да тут, а вот еще тарахтелки они продавали. 100 гривень гармошка. А вот гармошку можно купить, чтобы их покрывал всех. Вон гармошка губная. А можно посмотреть губную гармошку?